Так, йдемо в Гуцулен. Тут є план, що ми можемо тут побачити. Є вартість входу скільки. Купати корм, вино. Тут є. От можете побачити тут вартість входу. Потім покажу квиточки, скільки оплатили. Пішли. Вона хоче корм. Хочеш корм? She wants buy food. That one buy. А ну ходіть купимо, почекайте, купимо. Ходіть, давайте. Що в нас тут є? Дивимося. Так, ану, Наталі, читаємо. Що це в нас? Тут у нас білий павич. Так, але де вони є? Тут якийсь... Ні, це не білий павич. Він тут є, але щось я його не бачу. Це є голландська білохохла. Це цесарка чубата. Бачите, що тут курити заборонено. Хто такий? Так, у нас золотий фазан. Де він є? Каже моя мама, що такі голуби вона має у сусіда. Їх там є багато різних кольорів. Правда, мамо? І не треба платити, і сюди можна подивитися в неї вдома. Хата Гончара, початок 20 століття. Перевезена з села Космач, Івано-Франківська область. Це, якщо хтось не знає, це у нас називається макітря. То є тут горшки, глечики, так? Воно називається, наскільки я пам'ятаю. Це її хата. Тут кукурудзів навішали. Ну так як сільська хата, воно так все відтворено тут. Клуб Карпатського кіно. Це є, наскільки розуміється, така хата, як колись жили. Особисто я пам'ятаю таку піч. Дома в мене в бабусі така. Це такі миски у нас називаються, розмальовані. Кагниць. Колись тату такі були, правда, хати? І все так мали. Такі сходи цікаві зроблені. Гарний грибочок такий зроблений гуцулен. Так, є позначки, щоб ви могли знати, куди є верхній підвісний міст, продовження маршруту, вольєри, найвища гойдалка, хата мисливця і хата мольфарства. Знову фотозона. Мамо, як вам? Файно? А це куди? Там десь є.
Тут такі віконечка зроблені, де можна стати і зробити фотографію. Називається Гуцуленд. Дуже файно. Знову сходи піднімаємося наверх. Ідіть туди, дай йому брати. Я боюся. Ні, давай. Така маленька торбиночка коштує 50 гривень. Вам дивіться. Так, це такі хустки. Бачиш? Вони так прикрасили хустку. Можеш собі посидіти тут, на м'ягенькому. Так, це і хата вівчара. Це отак жили вівчарі, які пасли овець. І як вони жили, як в них було оформлено в хаті. Плечики. Коник, млечаний піч. Так, така піч. Тут пекли хліб. Тут кидали зерно, робили муку. Тут вони пряли. Це ліжечко, таке ліжечко для дитини. І тут треба класти гроші. Ні, та чого гроші? Дивися. Дитина тут має бути. Не видиш? Everyone take the bag. Where you want? Where you want? Ой, дай сюди. Дай сюди, бо ти щось з'їсти. А замість того з'їсти. Very fluffy. Hey. Не кидай її, бо треба вдати їй попробувати, скільки років. Обережно, тварина може... А ну дайте мені їду, я хочу Не крить. Ох ти! О, ай, смердить так. Це теж мало дома, ні? Yeah, like that. Go on, put your hand up. Just put your hand up. There you go. See? Your big mountain goats. Бачимо знову А, гойдан шведські корови. не розгойдувати. Що, Діма, як твої враження від Гуцуленду? Файно, ні? You look at me. There you go. Так. Вона їсти хоче. А де твоя їда?
Я не маю. Шотландська корова. Ух ти, який красавець. Бачимо, тут так облаштована лавочка, де можна сісти, перепочити. Там у нас продається морозиво, є гірка для діток. Ну і тут зараз побачимо, звісно, така наша качелька. О, а тут уже відкривається картина, сувеніри, гарна травичка, тут можна відпочити, є туалет. Бачимо, у нас черга до гойдалки. Тут також можете придбати сувеніри. Бачимо, тут можемо побачити ще й реклама екскурсії на конях. На поні. 2 кола 200 гривень, фото 50 гривень. Уф, тут гарні крісла такі є, де можна відпочити. Дуже файне сімейне місце, де можна з сім'єю провести. Так як сьогодні у нас день народження, ми вирішили сюди завітати в гості. І можу сказати, що ми не пошкодували. Дуже гарно. Рекомендую цей заклад всім. І це місце. I gotta run it, okay? Okay. Mom and Dad, see it.
seen the bunny rabbit? Fun. Thanks for watching Englishman in Ukraine. And please subscribe to help the channel grow.